Новини на телеканалі «Миколаїв». В студії працює Валентина Гурова. Вітаю. Миколаївські рятувальники провели інформаційно-профілактичний рейд серед відпочиваючих на узбережжі регіонального ландшафтного парку «Кінбурська коса». Та рейду попередити загибель людей на воді. У зв'язку з тим, що в Миколаївській області за рік вже трагічних випадків на воді сталося понад 40 випадків, з них 5 дітей. З цього приводу був організований та проведений рейд по місцям масового відпочинку на Кінбурській косі. Рятувальники проводили бесіди з відпочиваючими. Елементарні правила безпеки. Ми вам хочемо трохи їх напомнити. Ми ведемо себе прилично. Це хорошо. Ми ні костри не розводимо. Да, ми нічого не робимо. Ні мусор не оставляєте. Ні мусор ні. У нас мусорний пакет. Не йдете не в ліс, а в воду купатися, правильно? Ну, щоб отдых був безпечний, ми вам таку листовочку дадимо. Возобновіть себе в пам'яті. Відпочиваючим були надані листівки з агітаційним матеріалом, де були та розказані основні моменти поводження як у лісі, так і на воді. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. 3 вересня групою піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області знищено 7 одиниць вибухонебезпечних предметів часів минулих війн. Напередодні на відкритій території у селищі міського типу Доманівка чоловік під час пошуку металобрухту натрапив на 4 одиниці артилерійських снарядів калібром 76 мм і 2 одиниці 45 мм. Пізніше небезпечну знахідку, а саме мінометну міну калібром 10 мм, виявлено під час проведення земляних робіт на території приватного домоволодіння по вулиці Новоодеській в місті Миколаєві. Боєприпаси знищено шляхом контрольованого підриву. Рятувальники Миколаївщини звертаються до жителів та гостей міста. Якщо ви натрапили на підозрілий предмет, не наражайте себе на небезпеку та одразу повідомте за екстреними номерами 101 та 102. І наразі це всі новини. Я повернусь за півгодини, а наразі передаю слово до студії «Нового дня».